це не має його. Можливо, рідна мати не впізнає сина свого. Бабака Дім, де він такий невловимий. Не давай ним якіні червоні килими. Його не можу затримати, швидше за сапсан. Краще, ніж Тімоті. Хай це пізня, що про Бабака Дім долунає для усіх тих, хто його не знає. Бабака Дім ду. А ми більше не пішов до фіналу. Де тебе знайду. Бабакаджі не знання, бабаджі не ігор, а скопав чанджі, не може нам допомогти. Можливо, зустрінеш його, якщо вам в одну сторону йти, усе можливо. Але я не впевнений, що це для нього важливо, йоу, бо-йо-о. Вже нічого не дратує, не тримає тушний ти, друже. Давай, бакаджінду, лише вперед, друже. Ой, бакаджінду, бакаджінду. А навіщо ти пішов до фіналу, де тебе знайду? Там, де очі веселі, ховаємо під хмурі брови. Бачив він світ різнокольоровий. Вивчає гроші все від йота до пхага від гіти. Щоб так, як Бака Джінду, міг собою володіти. Повір мені, хоч це й звучить казково. Бака Джінду попереду думок про нього, тому його свобода є мета одна. Бака Джінду є, Бака Джінду нема. Ой, Бака Джінду. Бака Джінду.